Вітаю вас. Ви дивитесь програму «Наодинці з усіма». Сьогодні гостем буде громадський діяч Михайло Кузаконь. Вітаю вас. Вітаю. Ну і давайте почнемо нашу розмову з того, що ви подали в окружний адміністративний суд іск до мера Одеси Геннадія Труханова з звинуваченням в тим, що в нього є два паспорти, тобто два громадянства. Трошки не так. Я подав позов в територіальну виборчу комісію з вимогою відмінити реєстрацію кандидата в мери Одеси Геннадія Труханова. Але він буде третьою стороною, залучений буде до цього процесу. Ну, буде залучений. Вже, в принципі, призначено засідання на завтра на 9:30 ранку. От, так що суддя Андрухів ВВ. От, так що завтра почнеться, побачимо. Ну, з моєї точки зору, в нас матеріалів там і доведено в нашому позові, в тих матеріалах, які ми подали з позовом, абсолютно чітко доведено, що він є громадянином Росії, це по-перше. А по-друге, що він брехун. Брехун. Він всі ці роки брехав одеситам публічно, що ніякого у нього паспорта немає і ніколи не було. А це не так. У 19-му році в суді, саме по краяну, де я є заявником і свідком, він сам себе задокументував. Виходить так, що все, що він брехав раніше, він сам же і опротестував, але вже в нашій юрисдикції, в нашому суді. І ті довідки, які він носив, от уявіть собі, які йому надавало російське консульство, це насправді фіктивні довідки, що ще раз підтверджує його співпрацю з ворогом, з Російською Федерацією. Тому що ми взнавали по цим довідкам, це що? Ну, таке довідочки. Я їх навіть публікував неодноразово. Да. Довідка, де російське консульство пише йому, що громадянин Труханов, ну, російською, не являється громадянином, не має паспорта і так далі, і так далі. Декілька довідок він цих теж публічно демонстрував, демонструвались вони в Верховній Раді. Тобто він брехав. Брехав мільйони одеситів, брехав всій країні, брехав в Верховній Раді. Ті нардепи, які його підтримували, ну, звісно, це теж одіозні нардепи, і демонстрували цю довідку, одну з цих довідок в Верховній Раді, вони теж, насправді, долучені до такої недолугої, я би сказав, брехні. Ми знаємо, як ці довідки він отримав. Йому допомагали люди з Російської Федерації, які, в принципі, можна сказати, ну, представляють ворога. І без спецслужб це отримати неможливо. Такі справки, навіть форми такої не існує. От уявіть собі, що ви пішли, наприклад, в консульство в Польщі, не являючись громадянином Польщі, звертаєтесь в консульство і кажете полякам, наприклад, дайте мені справку, довідку, що я не громадянинка Польщі. Ну, поляки скажуть, ну яка ви, довідка? Да, ви яка довідка? Ну, а Трухана удали. Ну, це не єдине. Насправді, там досить багато матеріалів, і я думаю, що вони абсолютно чітко доводять, що він не тільки брехав, але він недостовірні відомості вносив і тоді, два рази подаючи на посаду мера, і зараз. Чим це з кримінальної точки зору, з точки зору кримінально-процесуального права, загрожує Труханову? Загрожувало би, якщо б в нас працював закон. А тим, що він отримав доступ до державної таємниці третього ступеню. І, скривши відомості, збрехавши, тобто, що в нього немає російського громадянства. Звісно, що ще й під час війни ніхто б просто так йому не дав можливість, не дав доступ. Але він скрив ці відомості і отримав доступ до державної таємниці під час війни. І як ми бачимо, от ця ситуація з цими довідками, вона доводить, що він співпрацює з країною-агресором. Бо тільки ФСБ російське може вимусити дати справку, яка протирічить реаліям. Відповідно, це спецоперація навіть, я думаю, що спецслужб. Ну, можна так розуміти, що він не звертався в консульство? Ні, звертався. Звертався, так? Да. Ми знаємо, хто тиснув, хто своїми повноваженнями тиснув на консульство і чому консульство йому видало ці справки. Ми це знаємо. Поіменно. Угу. От. Це перше. Потім
Ще ж ситуація ця вся з цими паспортами, вона вийшла взагалі на міжнародний рівень, тому що коли був цей скандал Панама Гейт, ви пам'ятаєте, там біля 20 компаній вскрилася так ситуація, що біля 20 компаній, де засновником є Труханов та родина його, та члени його родини. І саме цікаво, що там він теж в цих паперах Панама Гейту фігурував саме його російський паспорт. Угу. Тобто там багато дуже зараз є матеріалів, і ми їх підклали під нашу заяву, які доводять на 100%, що він є до цих пір громадянином Росії. Ну, ви знаєте, ви ще теж краще інших знаєте, як працюють наші суди. Як ви вважаєте, засідання вже буде, да? І як довго воно буде тривати? Знаєте, у нас же є така дуже традиція затягувати. Дуже швидко. Справа в тому, що всі справи, коли вже йде виборчий, по суті, процес, вони обмежені там терміном. Я думаю, що за тиждень максимум це розгляне і перша, і друга інстанція. Угу. Тобто і апеляція. Ну що ж, давайте поговоримо про навчання НАТО, аеродром Школьний. Всі одесити пам'ятають цю історію, так як його, можна сказати, захоплювали. І люди, які там знаходилися і повинні були його оборонити, ніякого спротиву не чинили. І якби от не громадські активісти, і ви насамперед, то ми би там мали, мабуть, вже мікрорайончик багатоповерхівок, так? І де б у нас от сьогодні є можливість навіть проводити міжнародні навчання завдяки тому, що ви стояли аеродром Школьний. Так, ми дуже багато, до речі, зробили для того, щоб цей військовий аеродром Шкільний залишився, щонайменш поки не побудують новий аеродром. Розумієте? Військовий. Тому що це єдиний військовий аеродром, діючий на узбережжі України. Так, стратегічний об'єкт країни. Да. Так. Проводяться і навчання Сібріс, і багато спільних з нашими цивілізаційними союзниками, військовими союзниками проводиться навчання на базі цього аеродрому. І дуже цікава річ, що насправді вже були прийняті градусловія, як це кажуть. Да? Не знаю, як це українською сказати. Міськомови. Да. Були прийняті вже. І залучений був, звісно, що відразу був залучений інвестор. І замовлялася документація вже відразу. Тобто замовлялася на користь одного єдиного інвестора. Угу. Пана Галантерника. І таким чином цей аеродром вони намагалися знищити. Не тільки отримати з цього надприбуток, як я вважаю, тому що ніхто б за цю землю копійки державі не заплатив. Да. А ціль, уявіть собі, що під час війни ворог без єдиного пострілу знищує аеродром військовий. За допомогою міськради Одеської, за допомогою нашого голови Труханова. І вони на це пішли. І добре, що так склалися обставини, ця справа стала реально гучною. Дуже багато людей нам допомагало. Я особисто подав позови. Декілька років життя ми витратили на те, щоб відбити цей військовий аеродром Шкільний від лап, насправді, не побоюся цього слова, загарбників. Угу. Тому що для мене Труханов такими діями з міськрадою, особисто для мене, виглядав як справжній загарбник. Угу. І насправді працював, я вважаю, на користь ворога нашого Російської Федерації. Тому дуже добре, що нам вдалося це зробити. Військові вступили в процес, і зараз є 6 рішень вже київських судів. Втрутився тоді Офіс президента в певний момент цю ситуацію, вже нового президента Зеленського. Це не те, що я там рекламую їх, ні. Це було в той момент, коли вони тільки пішли до влади, так сталося. Їм були, на мою думку, потрібні якісь такі демонстративні дії по захисту там. Справа була гучна, тому було прийнято рішення в Офісі президента безпосередньо. І аеродром, по суті, вже через суди вернули військовим. Більш того, там відмінили рішення міськради. Угу. А відміна рішення міськради, це, в принципі, може стати фундаментом для розпуску цієї міськради.
але все так довго тягнулося, що ми вже прийшли до місцевих перегонів. Тобто, тому там навіть, якщо я не помиляюся, вже навіть міська рада почала змінювати свої рішення, але не встигла, відмінив суд. А не могли вони. Там юридично, в правовому сенсі, це неправильно. Як то кажуть, вони пішли на поп'ятну, але вже було пізно. Так, і питання в тому, що я хочу просто одеситам всім нагадати про ці події і згадати, які політичні сили насправді приймали ці рішення в міськраді по знищенню аеродрому військового Шкільний. Нагадати для чого, бо скоро в нас перегони. Тобто приходьте обов'язково на перегони виборчі, але думайте над майбутнім Одеси. Якщо ви не хочете, щоб загроза така залишалася, а доки Труханов мер нас, я вважаю, що реальна загроза залишається для нас, реальної окупації, я не шуткую. Бо я ж сказав сьогодні вже декілька разів, не буду повторюватися. Це загрозлива ситуація, коли громадянин Російської Федерації з кримінальними і фінансовими зв'язками в Росії, тобто його, в принципі, покровителі – це люди росіяни. Тому, поки в нас такі люди при владі, Одеса залишається під загрозою якоїсь повзучої окупації. Насправді. Тим паче, що ми розуміємо, що Одеський регіон – це найстратегічніший регіон Абсолютно. В країні. Не буде Одесьчини, все, Україна… Це відкрите море, це відкритий сухопутний шлях з материка. Україна стає країною з обрубаними ногами, головою, руками, от чесно. Це залишиться одне тільки тіло. Тобто сьогодні кожен повинен не думати про те, що змінить мій єдиний голос, так? Чому мені йти там голосувати? А мабуть, треба все-таки підніматися і йти, і зробити правильний вибір. 100%. Абсолютно. Потрібно, друзі, добре думати. За крадіїв, лицемірів та просто брехунів голосувати не можна. Что-то чуть-чуть делает, не подходит. Тим паче, що ми сьогодні бачимо, як задихається місто, так? Я вже не кажу про будови, які, знаєте, от кажуть, місто, воно повинно розширюватися. От у нас були в гостях люди, вони казали, от вони там розмовляли з урбаністами, і кажуть, не може місто так розбудовуватися. Воно повинно відкривати свої кордони, а не в тих кордонах Абсолютно. Більше... Бо корупція, і це дозволяє... отримати швидкі надприбутки, розумієте? Але плювати абсолютно, що буде завтра. У нас за всю каденцію Труханова, навіть за останні 10 років, не зроблено ні одного інфраструктурного проєкту. Ні одного. Всі інфраструктурні проєкти закінчилися при Гурвіці. Після цього ні одного. Ні одна дорога не розширена, ні одна розв'язка не зроблена, ні одна нова дорога не побудована. Все закінчується якимось там латками, ремонтом, таким поточним ремонтом. Прикладанням плитки. Хоча витрачають на дорожні роботи майже 1 мільярд гривень. Друзі, вдумайтесь, 1 мільярд. Уявіть, скільки крадуть, якщо цього непомітно. Не будуються нові естакади, нічого нового немає. Ну, звісно, що зрозуміло, що левова частина цих коштів просто розкрадається і все. І нам плюють у очі, як кажуть, брешуть. Знов брешуть, як з цими справками, так з громадянством, так і з цим всім. Навіть те, що робиться, це робиться, як правило, я маю на увазі, перекладаються якісь комунікації, якщо зазирнути за оцю тіньову державу, там з'ясовується, що це робиться для того, для якогось з приватного бізнесу, який пов'язаний з владою. Тобто прокладаються комунікації, бо не вистачає потужності вже до нових забудов за наші з вами кошти. Але ці забудови – це приватний проєкт, звісно, родинної компанії до Труханова, або той Гефест, або будова. От, і, це абсолютно, і третього не дано. І це абсолютно очевидно, так. Да. І все. І отак воно і відбувається. І, на жаль, місто дійсно вже задихається. Тобто ні одного інфраструктурного проєкту, ніякої стратегії. Ми при Труханові навіть мова про це не йде. Ми не розуміємо на сьогоднішній день, що буде завтра з таким мером. Розумієте? А всі одесити повинні це усвідомлювати. Це повинно бути велике обговорення повинно бути, швидке причому, бо ми втрачаємо місто, втрачаємо туристичні, інвестиційні можливості, з кожним роком все більше і більше втрачаємо. Питання в тому, що повинна бути стратегія на десятки років. Що ми де будуємо? Де в нас спальний район?
тільки спальний район, де у нас історичне насліддя, яким потрібно користуватися. Це туризм, це реально дуже важливо для нас. Одеса – це маленький Париж, потрібно це зберігати і цим пишатися. А воно руйнується цими цілими кварталами, в центрі вже руйнуються історичні будівлі і будуються якісь бетонні монстри незрозумілі. Це все робиться за каденцію Труханова. І потрібно це зупинити. Це дуже важливо. Це зупиняти потрібно, бо втратимо місто. Думайте, друзі, коли підете на виборчі перегони головою, думайте за своїх дітей і онуків. І те, що нам в цьому місті жити. Абсолютно. Ну, це серйозні дуже речі. Вже всі одесити відчувають, що проїхати не можна, такі пробки. Ну, При цьому суттєво, принципово, якось сучасно не поліпшується, в тому числі і міський транспорт, ці душегубки, маршрутки. Ну це ж жахлива штука, друзі. Знаєте, чому вони такі дешеві, жахливі душегубки такі? Тому що дуже потрібно великі хабарі давати за маршрути. Дуже великі. За кожен маршрут беруться хабарі. І це все відбувається. Ніхто за це до сих пір не відповідає. Хоча ми знаємо, що Труханов і його оточення в якості підозрюваних знаходяться зараз по декілька кримінальних провадженнях. І будуть ще. Я кажу, далі буде. Так, ну от у нас є, ми вже там спостерігаємо, так, деякий час про суд по край, так званий суд по краяну, так, і суд по декларуванню. Так, по краяну, до речі, я там заявник і свідок. І там на сьогоднішній день розглядається все в антикорсуді. От. Я маю таку надію, що, можливо, навіть до виборчих перегонів буде якесь рішення антикорсуду. Але, скоріш за все, воно буде... Його, до речі, знову намагаються затягувати максимально підозрювання їхні адвокати, їхній захист. Але я маю надію, що вирок буде до щонайменш перший, тому що буде ще один потім суд. Він повинен відмінити рішення нашого Малиновського доблісного суду, краснознам'янного, да, який визнав докази взагалі всі по цій справі недопустимі, які набушники збирали... як положено, я вважаю. Uh-huh. От. І ця справа, воно дожене все рівно і Труханова, і його оточення. Це я в цьому впевнений абсолютно. Як пройдуть вибори в США, перевиборчі перегони, вони звернуть увагу на те, що відбувається у нас з цим беззаконням, з цими мафіозними кланами феодальними, повірте мені. І навіть якщо сьогодні враховувати, що київська влада слабкіше, з кожним днем, це очевидно, і рейтинг їхній падає, і виборчі перегони будуть для партії влади, ну це буде льодяний душ, льодяний град, отак я би сказав, ці перегони. Але це все рівно не спасе крадіїв і негідників. От вони намагаються зараз там Ситника соштовхнути, взяли цього прокурора, САПу Холодницького соштовхнули, в принципі. Тобто це все намагання знову повернутися до повної безвідповідальності. Не вийде. Прийдуть перегони виборчі в США, вони там зайняті. Західні союзники, наші цивілізаційні, вони прослідять за тим, щоб всі, кому положено, понесли відповідальність, я в цьому впевнений. І по краяну це теж буде. Знаєте, така вже зневіра у людей, так? От дуже ж багато і судів, і говорять, але от все майже залишається на своїх містах. От добра новина, відстояли аеродром Школьний, так? Так. А от що з судом по декларуванню? Ну, там теж йде процес. Дивіться, там йому загрожує відповідальність. Два є процеси. Один за 15-16 рік, там біля 50 мільйонів, якщо не помиляюся, гривень незадекларованих коштів, які, в принципі, повинні були бути задекларовані. Це члени його родини, сім'ї, насправді. Ну, він там викручується. Але це реальна справа. Але там за строком давнини вже йому не загрожує кримінальна відповідальність. І ще одна справа за 17-й рік, за декларування. Я думаю, що вона в строки вкладеться, ці 3 роки, і теж буде вирок суду. Теж по Труханову, він теж получить там по цій справі, буде вирок суду. І я
Я, мені хочеться вірити в те, що все ж таки антикорсуд, як новостворена структура, до якої прикута увага взагалі і всіх громадських діячів, антикорупціонерів, західних наших союзників, я впевнений, що він буде вимушений приймати законне рішення навіть по такій одіозній справі. Так що будемо спостерігати за цим. Я думаю, що це теж ще одна справа, по якій Труханов отримує вирок. Але це не все. Там ще є справи, мені це відомо, які будуть наздоганяти його. Тому краще біги, Гена, біги. Знаєте, а як ви думаєте, от рішення по цим, скажімо, двом справам, а можливо і по тому іску, який ви от звернулися позову, да, до виборної, до збиркому, він може стати, воно все може стати прецедентом? Може. Тому що дуже багато говорять, що злодій повинен сидіти, там злодії в тюрмах повинні сидіти. Але ж до цього часу ні один суд не виносив такого, знаєте, рішення, щоб дійсно люди побачили, що щось змінюється. Дивіться, я впевнений, що це рано чи пізно відбудеться. І якщо це відбудеться, в тому числі при наявності наших якихось зусиль, я буду тільки задоволений. Ми дуже багато для цього зробили, щоб цих лицемірів та крадіїв вивести на чисту воду. Я думаю, що їхня токсичність в цілому в світі, вона це підтверджує. Тобто потрібно просто зламати оцього хребта цієї шаленій корупції, яка і вертикальна, і горизонтальна, яка не зламана. І запит на справедливість, насправді, він не реалізований. Він в людей і залишився, звісно, він нікуди не дівся. Тому рішення цих судів щодо одіозних таких от подій, пов'язаних з Трухановим, вони повинні людям довести, що влада все-таки є влада, і закон хоча б в окремих випадках працює, і він працює на стороні громадян України, а не на стороні якихось там феодально-олігархічних груп. Це важливо. Тому, в принципі, оцим теж позовом ми даємо пас, в тому числі Офісу Президента, тому що ну, ми ж всі розуміємо, що це буде прийматися це політичне рішення, ця політична воля, про яку стільки вже говоримо, але її ще ніхто, вроді, так і не бачив. От, щодо реальної боротьби з топ-корупцією. Да? От, будемо мати надію, і я навіть впевненість будемо мати, що це все відбудеться як треба, і Одесу ми звільнимо від цієї окупації. Кримінально корумпованої окупації. Одесу потрібно звільняти. Ви знаєте, ви таку фразу сказали, цікаво, топ-корупція. Так? Ми вже так дожили до того, що у нас вже топ-корупція. Ні, ну у нас таке життя є, розумієте, у нас вона і побутова є, безумовно. Да? А топ-корупція, коли я кажу, це реально, коли всім зрозуміло, що такі люди, наприклад, як Труханов, ще багато одіозних меров, політиків в нас, вони навіть живуть не, ну, в них спосіб життя, який не відповідає ніякому їхньому декларуванню. Це мультимільйонери, вони ведуть шикарний спосіб життя, вони накривають столи за ситриною на свій день народження на 300 людей в супердорогих якихось ресторанах. Ну, в них охорона приватна, дорога, в них суперавтомобілі. Нерухомість по автомобілі, нерухомість, офшори і так далі. Це всі розуміють, і наше суспільство толерує до цього до сих пір. Може, і не задоволено багато людей, але ми все рівно повинні припинити толерувати оцю корупцію і цю брехню. Розумієте? Якщо такі речі відбуваються в цивілізованих країнах, не такі, а навіть поділені на тисячу від цих випадків таких, ну, як у нас відбувається. Люди йдуть у відставку, їх сажають в тюрму. Наприклад, нещодавно прем'єр Японії пішов у відставку там чуть ли не з сім кабінетом. Чому? Тому що один раз використав свій службовий автомобіль, поїхав на дачу. Розумієте? Це спливло все, відразу відставка. В Європі теж таке суспільство такі речі там не толерує. А ми до сих пір ще, не знаю, це якась совкова зараза, яка залишилася. Керівництво. Ну і що ж керівництво? Краде в тюрму. Збрехав – відставку. Все повинно бути так. Просто, як в цивілізованих країнах. І тоді в нас буде інша якість життя. Абсолютно. Через дуже короткий термін ми будемо по-іншому жити набагато краще, ніж зараз. Це я знаю точно. Ну що ж, дякуємо вам за участь в програмі. Я нагадаю, що сьогодні гостем програми «Наодинці з усіма» був громадський діяч Михайло Козакон. Дякуємо вам за те, що цей час провели разом з нами. Побачимось.